У Ілівськім районі відкрили новий історико-туристичний об'єкт. Унікальний інтерактивний партизанський лагер відбудували у Налібоцькій пущі. Він став увасабленням усього партизанського руху у гади окупації Білорусі. Однак тут є і характерні особливості для цих місцин. Про їх можна довідатися при навідуванні об'єкта. 80 лет освобождения Белоруссии, 80 лет операции «Багратион», благодаря которой была освобождена наша земля. Соответственно, в рамках и развития, в том числе этой идеологической составляющей, было принято решение совместно с Академией национальной безопасности, совместно с Ивьевским районным исполнительным комитетом создать подобный объект. В прошлом году, ровно год назад, мы открыли памятник специальному отряду «Славный», недалеко от этого места. Это также был один из военно патріотичних об'єктів. Сьогодні от це місце, воно олицетворює все партизанське движення Налібокського краю. Створенню історико-туристичного об'єкта попередничала значна робота. Були підняті унікальні архівні документи. Дякуючи проведеній роботі, гості мають можливість не тільки ознайомитися з експозицією, але й перенестися у часи Великої Отчинної війни і відчути атмосферу партизанського життя. Як означили у Міністерстві лісної господарки, даний об'єкт – частка комплексного розвиття республіканського ландшафтного заказника Налібоцьки. Мы сегодня развиваем различные виды туризма на территории заказника, в том числе и военно-патриотический туризм, для того, чтобы, наблюдая, созерцая красоту нашей природы, мы не забывали, какой ценой далась та свобода, то мирное небо, под которым сегодня мы с вами живем. И те, кто любовались природой, понимали, что цена этой мирной жизни – это тысячи, сотни тысяч погибших белорусов в Великой Отечественной войне. Не только белорусов, народов других, национальностей, конечно, которые защищали, в том числе, нашу белорусскую землю.